дивимось якісь властивості, характеристики. Ну, по-перше, ми начебто погодились, що у скінченому кільця характеристика завжди нульова. А як це довести? Можна сказати, це очевидно, да? Але як сказав один мій колега, дуже поважний математик, якщо математик каже, це очевидно, це означає, що він не знає, як це довести. Ви, коли вам хтось каже, це очевидно, то ви так дуже прискіпливо до цього відноситесь. Ну, запишемо твердження. Твердження перше. Нехай R кільце. І нехай кількість елементів у цьому кільці дорівнює R. Тоді характеристика цього кільця не дорівнює нулю. Характеристика цього кільця не дорівнює нулю. Ну, як нам це довести? А? Можно. И покажем, что когда не будет у нас аддитивная группа. Можно взять наименьшее общее равное всех, ну, всіх аддитивних порядків. Ну, це мало бути наступне твердження, але якщо воно вже прозвучало, да. Таким чином ми не тільки покажемо, що характеристика не нульова, да? Ми виконаємо навіть трохи більшу задачу. Ми покажемо, чому ж вона буде дорівнювати, ця характеристика. Тобто візьмемо для будь-якого А, що належить R, візьмемо таке от, позначимо K з індексом А, це адитивний порядок елементу А. А потім візьмемо позначимо R, це найменше спільне трапне оцих елементів K, A за всіма А, що належить K, A за всіма А, що належить R. Ну тоді очевидно, що R буде R помножити на кожен елемент. Зали, що характеристика не більша за
найменше спільних равних всіх адитивних порядків. А як тепер показати, що характеристика дорівнює найменшу спільну правку? Ще раз, ми показали, що характеристика не перевищує найменшу спільну правку. А отже, не перевищує порядок кінця. Як тепер показати, що характеристика це точнісінько і є найменше спільне правило? Да, тобто ми довели нерівність в один бік. Тепер треба довести, що R не перевищує характеристики. Давайте це вам залишиться в якості домашнього завдання. Залишиться в якості домашнього завдання. Там воно доводиться в цій рядочку, не складно скористатися означенням найменшого спільного правила тим же порядком, Лагранжа, все підтримуємо. Так, якщо сюди питань немає, тоді наступне збереження, яке теж, я сподіваюся, ви самостійно зможете довести. Якщо R кільце з одиницею, і при цьому скінчене, то характеристика R дорівнює адитивному порядку одиниці. Характеристика кільця дорівнює адитивному порядку одиниці. Дивіться, для того, щоб нам знайти характеристику кільця, нам не потрібно перебирати усі елементи, знаходити їх адитивні порядки, а потім знаходити найменші спільні правки. Достатньо подивитись, який тут буде адитивний порядок одиниці. Це теж буде домашнім завданням. Але зараз ми будемо дещо доводити, і у тому доведенні буде натяк на те, як оце довести. Так, якщо сюди питань немає, то тоді повторюємо збереження. Це вже буде теорема. Теорема. Нехай F скінчене поле. Нехай F скінчене поле. Тоді характеристика F це просте число. Нехай F скінчене поле. Тоді його характеристика – просте число. Так, доведено. Оскільки F – скінчене поле. Оскільки F – скінчене поле, то його характеристика принаймні не дорівнює. Не одиниця,
більшу строку за одиницю і меншу строку за n. Де n і k строку більшу за одиницю, строку меншу за n. Так, добре, виконується. А тепер, а отут у нас виникає одиниця. Суттєво, що поле, і воно містить одиницю. А далі буде суттєво, що в ньому немає дільників нуля. У нас є одиничка у цьому полі. І тоді оце число m на є буде дорівнювати нуля. Оскільки m – це характеристика для кожного елемента. Тут, ще раз нагадую, мається на увазі m кратне додавання одиничок. Дорівнює. Далі оце m запишемо як lk на i. Дорівнює нулю. А тепер вступають в дію закони дистрибутивності. За законами дистрибутивності ось оце буде те ж саме, що f є помножити на k є. Зрозуміло чому? Коли ми розкриємо, отут у нас l раз додається одиничка, отут k разів додається одиничка. Коли ми перемножимо, розкриємо дужки, то в нас буде l помножити на k разів додаватись одиничка в квадраті, яка все одно дорівнює одиничку. Тобто ось оце дорівнює нулю. І отут ви повинні що згадати, яку властивість поля? Що там немає дільників нуля. Немає дільників нуля. Отже, або це дорівнює нулю, або це дорівнює нулю. Або L є дорівнює нулю, або K є дорівнює нулю. Ну, тут немає значення, що ми як позначили. Ну, для визначеності припустимо, нехай L є дорівнює нулю. Нехай L є дорівнює нулю. Тоді для будь-якого іншого елемента кільця, так, хто вже здогадався, що буде далі, і як ми це доведення зможемо застосувати до того, що я сказала раніше, до того твердження. Тоді для будь-якого елемента кільця, коли ми LE помножимо на A, LE помножити на A, з одного боку це 0 помножити на A, а з іншого боку, за тими ж законами дистрибутивності, це L помножити на EA, або просто L помножити на A. Тобто, якщо L разів додати одиничку буде 0, то будь-який інший елемент L разів додати теж буде 0. А тоді виходить, що характеристика кільця не перевищує L з одного боку, а з іншого боку, за визначенням нашим, вона дорівнює M, яка строго більше за L. І ми отримали суперечність. З одного боку, тоді характеристика має бути менше рівна L, а з іншого боку, вона строго більша за L. Отримали суперечність, отже, характеристика не може бути складеним числом. Не може розкладатись на нетривіальні множинки. Отже, m просте. Дивіться, чим ми тут користувалися? Ми користувалися скінченністю, але тільки для того, щоб сказати, що характеристика не нульова. Ми тут користувалися тим, що є одиничка, і користувалися тим, що немає дільників нуля. А взагалі-то існуванням обернених елементів ми не користувалися. Так?
з існування обернених випливало те, що немає дільників нуля. Тому оце твердження, це в нас була, що теорема перша. Це ж саме твердження можна узагальнити для довільного цілісного кільця. Це в нас буде теорема друга, яку ви доведете самостійно. Ну, сказати доведете, це дуже сильно сказано, ви просто повторите оце доведення, яке було зараз. Нехай це цілісне кільце, і нехай ми знаємо, що його характеристика не дорівнює нулю. Тобто є натуральним числом. Тоді характеристика R – просте число. Щоб ви працювали все ж таки з лекційними доведеннями, будь ласка, подоводьте оці твердження. Стосовно твердження про те, що характеристика дорівнює адитивному порядку одиниці. Всі зрозуміли, як це робити? Нехай адитивний порядок одиниці дорівнює L, тоді для будь-якого A помножити. Для будь-якого A належить R, L є на A, ну і так далі. Тобто оцей шматочок оцей показує, достатньо його подивитись, щоб довести, що адитивний порядок одиниці дорівнює знати про характеристику, але є ще дуже таке цікаве твердження. Це теж стосується характеристики. І воно дуже подобається, я думаю, воно дуже сподобалось тим школярам, які вивчають формули скороченого множення. Я його називаю «мечта школьника». Ну, на одній з лекцій нещодавно я почула більш такий серйозний вираз «мечта двоєшника». Ну, може не тільки двоєшника, може багато школярів через це проходили. Ви пам'ятаєте, як виглядає формула А плюс Б в квадраті, А плюс Б в кубі? Пам'ятаєте, да? Ну, а доводилось вам бачити, коли хтось пише А плюс Б в квадраті дорівнює А квадрат плюс Б в квадрат і так далі. Yeah. Мабуть, мені доводилось бачити нескінченну кількість разів. Так от, оця мечта школьника, вона таки виконується, але виконується вона у кільці відповідної характеристики. Тобто теорема третя. Нехай Е цілісне кільце, і нехай його характеристика не є нульовою, а якщо вона не є нульовою, то вона тоді дорівнює В, ДП просте число. Тоді для будь-яких А і В, що належить R, виконується таке. А плюс В в степені В дорівнює А в степені В плюс Б в степені. Тобто ті, хто пишуть формулу А плюс Б в квадраті дорівнює А квадрат плюс Б в квадрат, вони всього лиш працюють у кільці характеристики 2 і так далі. Так, ось така цікава формула. Тобто у кільці характеристики Б дуже зручно підносити до бетового степені. І цим користуються, наприклад, для піднесення до квадрату поліномів над полем F2. Ну, це буде наступного семестру. Зараз доводимо цю теорію. А можна вопрос? Так. Так, це поле з двох рівнів. Поле з двох рівнів. Так. Ну, можна туди, його можна розширити, додати туди різні корені коліномів, ну, ми таке не будемо розглядати, тобто, да. Для вас поле характеристики 2 – це F2 або деякі розширення, скінченні розширення цього. Ну, скінченні розширення ми будемо вивчати,
алгебраїчне замикання на них. От, які бувають поля характеристики 2, крім F2, яке співпадає з F2, ми якраз половину, більшу половину наступного семестру будемо вивчати. Так. Так, доведення. Для доведення теорії нам буде потрібно дві лемми. Одна з них стосується, ну, можна сказати, теорії чисел. І ми її будемо вчити ну, трошки пізніше, але взагалі-то кажучи, ви її маєте знати зі школи. Можливо, в школі ви її так строго не доводили, але ну, щось таке маєте знати. Строге доведення буде через кілька лекцій, але воно не стосується цієї теорії, тобто там не виникне такого, що з А випливає Б, з Б, щоб довести А потрібно Б, щоб довести Б потрібно А, тобто там такої кругової поруки не буде. Так, доведення. Лема перша. Нехай П просте. П ділить добуток А. Тоді або П ділить А, або П ділить Б, або ділить і те, і інше. Ну, можна її доводити якось там хитро і довго, але ми її будемо доводити з використанням алгоритму Евкліда буквально в два рядочки трохи пізніше. Зараз просто приймайте її на вірі. Зрозуміло, чому так? Ну, на інтуїтивному рівні зрозуміло, чому так відбувається. Якби П не було простим, то воно могло б, його частинка одна могла б бути дільником А, частинка інша могла б бути дільником числа В. От. А якщо П просте, то його не можна так розділити. Воно все або є дільником туди, або є дільником туди. Тобто лема перша і лема друга. Вона стосується бінаміальних коефіцієнтів, вона якраз першу лему використовує. Нехай П просте. І К у нас від одиниці до П мінус 1. Тоді бінаміальний коефіцієнт С із П по К ділиться на П. Взагалі кажучи, це дуже цікава властивість. Вона може бути узагальнена на той випадок, коли тут не П, а якась степінь П. От тоді вона виглядає трошки складніше. І узагальнення цієї леми, якщо ви її зможете правильно узагальнити, буде використовуватись у наступному семестрі в теорії чисел, коли ми будемо доводити, бажаючи з вас будуть доводити, досить складну задачу про те, що ZP зірочкою, мультиплікативна група ZP в степені альфа зірочкою є циклічною, якщо P більше за 2. Ця задача буде важлива. Принаймні 10 балів, якщо повністю доведена, і там от буде використовуватись, там потрібне деяке узагальнення цієї леми. Так, ну, доводимо цю лему. Як у нас відповідає лінійний коефіцієнт? Це із... Так, доведення леми до К. Це із П по К. Що це таке? Це не факторіал, це щось більше. Так? П
на К факторіал, напевно, з К. Отже, П буде дільником, П буде дільником чогось із оцього. П буде дільником чогось із оцього. Але отут усі числа менші за П. Отут добуток чисел менших за П. П просте число. Воно не може мати дільників менших за себе. Отут теж усі числа менші за П. Я отак напишу. Це добутки чисел. Добутки чисел, які строго менші за П. Отже, П взаємно просте і з оцим множником, і з оцим множником. Тому єдиний спосіб – це P ділить N. То звідси визнаває, що P ділить N. Ну, от, власне, і все доведено. Да? Тут ми скористалися, левою першою. Якщо просте число ділить добуток, то воно ділить один із множників. Воно взаємно просте з оцим, тобто не ділить цей множник, не ділить цей множник, отже залишається тільки цей множник. Так, ну і тепер, після того, як ми все це знаємо, ми дуже легко доведемо цю теорію. Кожного разу розкриваючи
книжки, отримали ось такий вираз. Ну, власне кажучи, це все, що стосується на сьогодні, що стосується характеристики і її властивості. Якщо сюди питання. Yeah.